На планеті проживає більше 8 мільярдів людей. Більше 90% з цих людей користуються електронікою. Будь-якою не користуються. І мало хто задає собі запитання, а як воно виготовляється, де виготовляється. Всі знають, де виготовляється. Любого, практично будь-яку людину пересічну, яку можна зустріти на вулиці, просто запитати, де виготовляється ваш телефон чи інший ваш електронний пристрій, він скаже, навіть не задумуючись, Made in China. Хоча дехто навіть може не знати, що означає слово «made in». І просто «made in China», та «made in China», та «made in China». «China» робить. Китай виробляє, так. І завжди, ще знаєш, якщо провести просто опитування і людей запитатися, що чи можливо щось зробити на світі таке, точніше, чи можливо повторити людині таке, хто, що зробила інша людина, тобто, якщо я це не зробив, чи може знайдеться людина, яка може це саме ж повторити? Так, звичайно, що може. Так само, як то кажуть, як ви думаєте, якщо кращих людей вас на роботі не знайдуть, повірте, завжди знайдеться інша людина, правильно, яка зробить вашу роботу. Так, так. Ну ніколи тепер, на секундочку, ну ніколи навіть, ніхто навіть з вас не подумав. От Made in China виготовляє всі товари. Made in China. А я хочу вам зараз сказати, і просто вам сказати, просто раз декого з вас просто здивувати, що є одна фірма на світі, одна компанія, ціла корпорація велика така, компанія, завод, точніше, один, єдиний завод, який знаходиться, десь знаходиться, зараз я вам розкажу, де, який неможливо, неможливо повторити, реально, фізично створити такий самий завод, навіть з тим же самим персоналом перенести десь інакше неможливо. Неможливо. І цей один завод, коли ви всі говорите Made in China, те та техніка не штампується. Або я, наприклад, телефон маю Made in India. Це може краще, бо це не China. Або Made in, там, колись мадяри робили техніку Samsung, потім щось там кацапи, щось там її там скручували десь там подальше, ті самсунгські телевізори там такі були. Де би хто не виготовляв, всюди ставиться процесори, серйозні техніки, процесори. Процесори. Де дивиться, процесори, можливо, та більшість з вас знають, а хто не знає, там, Snapdragon, AMD, Intel, процесори від Apple, та практично всюди, ці всі чіпи, NVIDIA, всі телефони, які ви маєте, навіть ви маєте смартфон, наприклад, я маю зараз, якого я, до речі, знімаю, 4К, до речі, ставте лайк за, спеціально за якість. Тут використовують, він виготовлений в Індії, пише, ну, якщо його розібрати, так, Samsung, мікросхеми пам'яті, Samsung, процесор, стоїть Exynos, то ще самсунговський якийсь, так, Unix, оперативка стоїть, там, що там, то, блін, там камера від Sony, ну, коротше, ви собі розумієте, що це все зборна світова, зібрано все, але є завод, який без якого, одного заводу, без нього неможливо, просто реально неможливо створювати практично будь-який електронний пристрій, мається на увазі, де стоїть якийсь процесор, серйозний, не там, мається чайник, що це електронний пристрій, простий чайник, а мається на увазі телефони, комп'ютери, вся техніка, медицина. Ну все користується на чіпах, на самих цих процесорах центральних. У нас процесорів не так дуже багато є. Зараз саме найпотужніші компанії – це є AMD і Intel. Ви знаєте, AMD, Intel. Так само є NVIDIA, яка робиться, ці відеоплати робить. Також є від AMD Radeon. Це пару декілька таких компаній. Всі ці чіпи виготовляються на одному заводі. Одному заводі, який знаходиться в Тайвані. В Тайвані. І це фірма TSMC. Це найбільша компанія на виробництво напівпровідників на планеті. Over 30 years Taiwan underwent massive industrialization in what has become known as the Taiwan Miracle. Huge tech firms grew, becoming household names. І якщо, розумієте, всі ці повторити, її не вийде.
це не так, що зробили. От ковбасу роблять, ковбасний цех робить. Ну то що, то давай я відкрию ковбасний, я поставлю, зроблю цех, я куплю ту саму же техніку, що мають інші ковбасники, куплю там ті всі спеції, це все буду калатати, і я буду робити ковбасу, можливо, навіть краще, ніж вони. Тут так не працює. Це такий завод, який просто з часом добивається щось краще, який просто сам себе вивчає. Виготовити таке на іншому десь в континенті світу не вийде просто так. It's one of the largest semiconductor manufacturers in the world, producing the chips inside some of the best phones, including the iPhone 11. Можливо, зробити такий завод, тоді ми просто війдемо в технології 20-річної давності, як мінімум. Get the power of 3, the Intel Pentium 3 processor. Тому що, знаєте, такий процесор робиться на нанотехнології. Чим нижче, нижче число нанотехнологій, тобто нанопроцесу, якщо процесор є 20 нанометрів, є 10 нанометрів, тобто ті ж самі, це означає, що величина одного транзистора, який транзистор знаходиться в цьому процесорі, їх там мільярди, вони менші. Чим менше технологія, тим вони менші. Вони роботують більше, споживають менше енергії, менше гріються і виробляють більше, набагато більше продуктивності. І що ми вернемося, наприклад, цей завод до того доходить. Виготовляються всі ці чіпи, я не знаю, як вам розказати, вони виготовляються на таких круглих дисках, кремнієвих матрицях, ще можна їх називати. Вони там напаюються спеціальними роботами, тому що тільки роботи. Людина вже давно не може зробити процесор сама. Це робить роботи, тому що людина не може впаяти мільярди процесорів розміром в півдюйма, звичайно. Це робить програма, це робить спеціальні роботи, а от люди вже пишуть програми, як воно це має зробити, вони тестуються, вибивають його на текстоліт. І ці чіпи. Ну, діло в тому, що цей завод неможливо. Так. Не то, що неможливо зробити. Від цього всього одного заводу залежить весь світ. Весь. Без нього нікуди. Ми тут все бачимо, ці всі технології, які ми маємо, це один завод, керує. Також є заводи Samsung, які виробляють чіпи, це їхня мала частка. Так що Foxconn, вже думали навіть американці зробити ті ж самі завод в себе, ну так не вийде. До речі, один завод, він не сам один завод працює, що він сам все виготовляє. Всі, переважно, це дуже важкий матеріал, ті продукти, які вони добувають, він добувається практично зі всієї планети. Кожна країна дає якісь свої корисні копалини, які іменно треба на виготовлення такої нанотехнології. Це дуже важка техніка. Я не знаю, як вам сам пояснити все, тому що я навіть сам толком в голову не влазиться, як це все виготовляється. Це не так просто. І от чому Тайвань не можуть захопити? Це незалежна держава, незалежна. Це острів, яка знаходиться біля Китаю. І Китай, кажуть, що Китай може захопити Тайвань. Бабки скажуть, о, блін, та то що там йому брати, він його скоро забере. Не забере. Ні одна країна просто так не забере. Ні одна нормальна країна, на яка вона б не була ненормальна, якщо вона просто хоче на війну йти, то вона щось трошки в голові думає і рахує результати. Тобто, що станеться, які будуть просто після того всі, які будуть наслідки, якщо вони війдуть в країну Тайвань. Якщо почнуться бойові дії, а Тайвань не складе руки, скаже, все, білий прапор піднесе. Ні, буде воювати. А Тайвань – це малесенька країна, острів, де все густо населено. Якщо почнеться там війна, почнуться руйнуватися практично все. Всі будинки. А завод, який він хоч і не маленький, але й не дуже такий космічно великий, якщо він пошкодиться, весь світ, у весь цьому світі настане величезний крах. Величезний крах. Повна світова економіка відчує потужний крах. І кожен з нас відчує. І тоді, коли будете мати цей телефон, з якого ви, мабуть, зараз дивитеся, це відео, до речі, в якому також гарантія 95%, в ньому чіп процесу цього, і не тільки процесу, виготовлений саме на цьому заводі, ці CMC, які знаходять на Тайвані. І цей телефон просто у вас буде раритетом, не раритетом, а тобто це буде дуже другий пристрій, тому що буде величезний попит
на товар, якого стане величезний дефіцит. Всі, зараз подивіться, наприклад, у мене в комп'ютері стоїть 13700K Pro, його ціна приблизно коштує, не знаю, зараз, ну, в середньому до 600-500 баксів, ну, десь так. То зараз, коли мономарафон вам розказує, що от Китай вже готується нападати на Тайвань, бо хоче його віджати. Так, звичайно, Тайвань, то ж Китай хоче. Звичайно, що хоче ті технології взяти, стати лідером на планеті, тому що Китай, можливо, буквально в ближчих, не знаю, десятиліття, можливо, навіть ще швидше, може пізніше, хоче стати лідером на світі, тобто витиснути Америку і внести свою валюту як основну світову. Це ніхто не знає, але таке може бути. Таке може бути. Але Тайвань, Китай добре розуміє, що війти в Тайвань з війною, так, захопити територію, та як от орки ходять тут по Україні, вони хочуть захопити, вони руйнують, вони знищують. А там вони хочуть захопити те, що там є, а так не вийде там, в Тайвані. Не вийде, тому що почнеться заворушка, завод знищиться і постраждає не тільки Китай. А Китай дуже сильно залежить від Тайвані. Весь світ залежить від Тайвані. Весь. Все, що ви скуповуєте, будь-яку електроніку, всюди є слід компанії TSMC. Це, що зараз знаходиться в Тайвані. І це я навіть не знав, просто розумієте. Все, думаю, що дійсно людина може повторити те, якщо ти таке вмієш, я можу це навчитися, або можу зробити, чи я, чи інше, ну це можна зробити, звичайно. А от цього не можна. Звичайно, що можна, але відстаючи на роки, на десятиліття в техніці, кам'яний вік, нас всіх може чекати кам'яний вік від знищення всього лише одного заводу на планеті. Одного! Це наскільки, як коли Google Planet Земля знайшов цей завод і подивився на нього, і перейшовся попри нього, так, по кругу, типу, з камери. І не віриться, що цей будинок, ми маємо такі технології, дякуючи у цьому одному будинку. І саме головне, що більшості з людей, навіть ви, от дивиться це відео, я даю гарантію, що більшості з вас навіть не чули такого, як TSMC такого заводу. Ви його не чули. Ви чули, що він десь щось робиться, а таке ви навіть не чули. Даю гарантію. Хто чув, ставте лайк, хто не чув, всім напишіть, чи я вас чимось здивував, чи ні. І тому війни в Тайвані не може бути. Ну, але знаєте, завжди українці також думали, що, та й весь світ думав, що ніколи Росія не зможе напасти на Україну. Сталося по-іншому. То можна очікувати все, але знаючи цю всю інформацію, я вам розказав, то знаєте, якщо війна почнеться на Тайвані, постраждає весь світ, в тому числі ми. Ми підемо в кам'яний вік, а що далі буде, хто не знає. Виробництво також всіх продуктів, вся техніка, яка виготовляє продукти, щоб прогодувати стільки мільярдів людей по світі, вона все робиться через комп'ютери. Будь-які комп'ютери, гаджети, всі ці, що вони всюди стоять, процесори, які керують всім процесом. Ви представте, якщо зараз зупиниться завод в Тайвані, TSMC, ми всі помремо просто майже з голоду. Тому що виробляти це все так не вийде. Не вийде. А так воно є. Навіть так кажуть, от зерно посадити, щоб вирости, щоб якусь продукцію посадити, а щоб зібрати її, руками збирати не прогодуються всі люди. Збирати трактором, а трактори, які збирають переважно всі більшості всі цих, наприклад, джундіри, вони всі на електроніці, які всі повністю залежні, те ж саме от TSMC. Вся медицина, все йде, ті всі томографи, рентгени, та й все воно робиться через електроніку, яка також майже всюди використовується TSMC. Всюди. Де би вони пішли? Ну, всюди є. Тому це маленький завод. Ну, як маленький? Не маленький, але цей завод, це є все. Це є дуже велике щось. І ми надіємося, що все-таки війни не буде. Слава Україні, дякую за перегляд. Поставте свої вподобайки, напишіть щось в коментарях. Все якось буде добре, все буде Україна.